21 лютого 1981 року. Мюнхен. 9 вечора. У будівлі міжнародної радіостанції «Вільна Європа» вибухає бомба. Через пізній час із тисячі штатних співробітників радіостанції в офісі перебували лише 30 людей. 8 журналістів зазнали серйозних поранень. Відповідальність за теракт ніхто на себе не взяв, тому експерти були впевнені, що за ним стоїть або одна із організацій лівого напрямку, або ісламські терористи, які жахали Європу з початку 70-х. Але правда була розкрита більш ніж через 10 років. То хто ж підірвав радіостанцію та навіщо? Радіо «Вільна Європа» було засноване у 1950 році американською владою. В США хотіли, щоб вона стала інструментом протидії радянській пропаганді. І вже за 3 роки у Мюнхені 1 березня 1953 радіостанція почала мовлення на Радянський Союз. Перші передачі були російською, таджикською та туркменською мовами. Пізніше в ефір вийшли програми вірменською, азербайджанською, білоруською, грузинською, казахською, киргизькою та узбекською. Мовами, а також татаро-башкирські та українські передачі. Журналісти радіостанції передавали новини, які в СРСР були під цензурою. Але не дивлячись на те, що працівники радіо були противниками комунізму, їхні програми про Радянський Союз були досить стриманими. Та Кремль відразу ж охрестив радіостанцію антирадянською. Та за її прослуховування звичайним громадянам світила тюрма. З 1955 року КДБ почали активно глушити радіо. Однак люди в СРСР на свій страх і ризик все одно примудрялися ловити передачі з Мюнхену. Крім глушіння, Кремль використовував дезінформацію для боротьби із західними голосами. Так тоді називали радіостанції на кшталт «Вільної Європи». У європейських газетах лівого спрямування публікували компромат на журналістів радіо. Доходило і до прямих погроз. Але все це не допомагало. Тоді Кремль вирішив завдати нищівного удару. КДБ звернувся до людини, яка їм точно могла допомогти. Іліч Рамірес народився у Венесуелі у 1949 році. Його батько був палким марксистом, що підтверджує вибір імені для сина. Іліч Рамірес навчався у Москві в університеті Дружби народів імені Патріса Лумумби. В цьому закладі переважно вчилися іноземці. Там студенти, крім медичних, технічних, гуманітарних спеціальностей, отримували ще й потужну ідеологічну підготовку. Зазвичай потрапляли в університет іноземці із мало забезпечених сімей. Однак батько Іліча Раміреса був мільйонером та завжди допомагав синові грошима. Юнак вів розкішне життя, як за мірками Радянського Союзу. І це дратувало керівництво університету. Врешті-решт Іліча таки відрахували. Та Рамірес особливо не засмутився. У нього вже з'явилися нові небезпечні інтереси. У Москві Іліч потоваришував із палестинцями. Разом з ними він поїхав до Йорданії на тренувальну базу Народного фронту звільнення Палестини. Тамтешніх новобранців на гроші Москви вчили веденню підпільної діяльності, захопленню заручників, поводженню зі зброєю та вибухівкою. Усе це заради боротьби проти Ізраїлю, який палестинці так ненавиділи. Свої нові навички Іліч використав вже у 1974 році, коли прилетів до матері пожити якийсь час у Лондоні. Там він знайшов будинок першого ліпшого багатого єврея. Навідався до нього, і коли той відкривав двері, вистрілив йому просто в обличчя. Далі був Париж. Рамірес зняв номери відразу в декількох дорогих готелях і влаштовував там розкішні вечірки. А приблизно раз на 2-3 місяці підривав машини біля банків, кидав гранати у магазини або стріляв у поліцейських. Свої криваві акти Рамірес на піжонський манер називав танго. Попри всю зухвалість терактів Раміреса, на його слід довго не могли вийти. То у грудні 1975 року Рамірес гучно про себе заявив на увесь світ. У передріздвяні дні у Відні зібралися на саміт міністри 11 країн виробників нафти та представники нафтовидобувної галузі. 6 осіб на чолі із Ілічем вільно увійшли в будинок, піднялися на 2-й поверх до зали, де проходив саміт, та почали безладну стрілянину. Відразу загинули 3 людей. Решту 80 терористи взяли у заручники. Рамірес зажадав від влади Австрії літак. Разом із поплічниками відвіз заручників до Алжиру, де всіх і відпустив. Так Іліч Рамірес став терористом номер 1 у світі.
Наступні кілька років Ілліч подорожував світом, змінюючи паспорти та зовнішність, оскільки його портрети висіли в усіх аеропортах. Здебільшого Рамірос відвідував країни соцтабору, де почувався у безпеці. Більше того, Москва забезпечувала його навіть дипломатичними паспортами. Та у 1980 році Кремль зажадав, аби Ілліч відпрацював вкладені у нього гроші. Там вирішили позбутися раз і назавжди дошкільної радіостанції «Вільна Європа». Рамірес підібрав команду терористів і зайнявся підготовкою до операції у Румунії. Йому допомагав полковник румунських спецслужб Сержіо Нікой. Вибухівкою послужила нітрострічка румунського виробництва. Ніщо не мало вказувати на слід КДБ. Однак, як пізніше не без гордощів зізнався генерал Калугін, який тоді керував зовнішньою розвідкою КДБ, він особисто розробляв Мюнхенський теракт. Увечері 21 жовтня 1981 року Рамірес виконав наказ Москви і підірвав радіостанцію «Вільна Європа». Після цього він безперешкодно покинув Західну Німеччину і вирушив на Близький Схід. Лише у 1994 році у Судані його затримали французькі спецслужби. Нині Ілліч Рамірес відбуває довічне ув'язнення. Теракт не зумів примусити замовкнути радіо «Вільна Європа», і незабаром після трагедії воно відновило мовлення. Кадебіст Калугін після розпаду СРСР втік у США, де видає книжки та читає лекції про секрети розвідки. Але про це іншим разом. Далі буде.